Дені почав малювати у 4 роки, але все дитинство він мав піклуватися про хворого на лейкемію батька. У 12 років хлопець втік з дому. До школи він ходив лише заради безкоштовних обідів, а ночував у друзів. Кілька років тому Дені потрапив до організації «Чорна вівця», яка підтримує молоді таланти. Він став на ноги, почав їздити різними містами та влаштовувати 6-годинні сеанси малювання. Першу з його картин продали на аукціоні за 10 тисяч доларів. Тепер Денні має змогу навчатися в Академії мистецтв Сан-Франциско. А його картини за тисячі доларів скуповують колекціонери. Талановитій людині інколи треба лише трохи допомогти.